По ній не їхав на автівці, а наче плив на кораблі, бо покриття пішло хвилями. Вулиця Семиградська, Салтівський район. Тут харківські шляховики з початком теплої та сонячної погоди стали до відновлення покриття. На час проведення робіт багатотонної техніки були вимушені обмежити рух будь-яких автівок. На даний час проходять відновлювані роботи на вулиці Семиградській. Було дуже багато скарг від автовласників, тому було прийнято рішення для ремонтних робіт на даній ділянці дороги. Ділянка ремонтується від вулиці Тюринської до провулку Металіста, задіяно асфальтоукладник, декілька катків та близько 8 дорожніх робітників. На час проведення робіт ми обмежили рух автотранспорту, бо вулиця не дуже широка, тому автотранспорт би не розминувся на даній ділянці. Об'їзд організували по вулиці Верінській. Також наше підприємство проводить відновлювальні роботи на тротуарах нашого міста, а саме на проспекті архітектора Альошина. Також проводяться ремонтні роботи по тротуарам на вулиці Олчевських та вулиці Героїв Праці. Також в планах продовження робіт з відновлення дорожнього покриття на вулицях нашого міста. Відновлюємо покриття там, де потребує це найбільше для наших автовласників, харків'ян і для нашого незламного міста. Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.